Покличте адвоката. Парламент ухвалив закон про скасування адвокатської монополії. З цього приводу досі точаться дискусії, чому сперечаються і що зміниться для правників та громадян, розкаже Юлія Жешко. Це один із судів столиці. Лише у цій будівлі знаходиться кілька тисяч справ, які чекають на свій розгляд. Кожен із учасників судових процесів користується послугами захисників. Це було обов'язково до недавнього часу, поки у Верховній Раді не прийняли закон, який цю норму скасовує. Йдеться про закон, яким скасували так звану адвокатську монополію. Внести ці зміни до законодавства запропонував президент. І парламент його хоч і не одностайно, але підтримав. А потім представники кількох політичних сил подали звернення до Конституційного суду, аби той визнав зміни неправомірними. Зрештою, служителі Феміди вирішили, нововведення нормам Конституції не суперечить, тому не набирають чинності з дня їх оприлюднення. Самі ж адвокати, звісно, проти цього. Кажуть, що їх монополія діє в більшості країн Європи та Америки. Аналогія, вона дуже груба, але корява. Це те саме, якщо б слідчий ДБР автоматично так же само і представляв в суді. Навіщо тоді прокуратура? А от для пересічних українців скасування адвокатської монополії означатиме, що відтепер вони зможуть звертатись до юристів, які і представлятимуть їх у судах. Проте адвокати не впевнені, що клієнт у такому випадку завжди отримає фахову допомогу. В чому різниця між адвокатом і фахівцем справи? Фахівець справи – це та людина, яка просто закінчила, отримала вищу юридичну освіту, і вона може не мати жодного дня досвіду практичної діяльності. Що таке адвокат? Адвокат – це людина, яка, як і фахівець справа, має вищу юридичну освіту. Окрім того, має 2 роки трудового стажу за фахом і здає додаткове кваліфікаційне оцінювання, яке виступає належним доказом належного його рівня. Однак є й інші правники, які кажуть, що адвокатську монополію варто було б скасувати уже давно, адже це насамперед дасть змогу врегулювати ціни. Якщо людині потрібна саме професійна допомога адвоката, правника, то це має одну вартість. Якщо потрібна допомога юриста, це зовсім інша вартість. Тому мені здається, що це дуже класно урегулює ціни між послугами адвокатів і юристів. Автори закону тим часом запевняють, що в такий спосіб влада планує зекономити кошти, які б мали заплатити адвокатам за представництво інтересів держави. Подекуди правники з цим погоджуються. Питання лише в тому, чи буде це ефективно. Бізнес завжди потребує юридичної допомоги, і якщо в компанії вже працює юрист, то не буде необхідності цьому юристу йти отримувати адвокатські посвідчення, він просто може прийти до суду і представляти інтереси своєї компанії. Зрештою, будь-який клієнт, чи то фізична, чи то юридична особа, сам обиратиме, скільки і кому платити – адвокату чи юристові. Юлія Жешко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».